Селяни створили злочинну групу та продавали майже рік небезпечний наркотик. Нещодавно їх затримали спецслужби. Влітку минулого року у місті Дубно екс-в'язень підмовив родича та ще одного знайомого організувати наркобізнес. Майже рік, принаймні про цей період, відомо співробітникам прокуратури, люди заробляли гроші, виготовляючи з макової соломки опій, а потім збуваючи його наркозалежним. Організатору злочинного угрупування 34 роки. Усі чоловіки раніше судимі і тепер знову стали фігурантами кримінального провадження. Під час затримання вказаної злочинної угрупування у них була незареєстрована зброя, що і було вмінено останнім, тобто вмінено здійснення вчинення злочину, передбачено статтею 263 Кримінального кодексу України. Справа зараз під контролем прокуратури області. Якщо вину чоловіків доведуть у суді, то найближчі 9 років вони можуть провести у виправній колонії. Також стаття передбачає конфіскацію майна. Вказані особи чинили опір при затриманні. Затримання проводилося працівниками Служби безпеки України. Їх злочинна діяльність документувалася під час здійснення оперативно-розшукової діяльності. Одна особа затримана, знаходиться під вартою, інші дві особи не знаходяться під вартою, до них застосовано домашній арешт. Але це лише у зв'язку з їх станом здоров'я, тому що їх стан здоров'я не дозволяє їм на даний час перебувати під вартою.